На цьому спортивному манежі життя не припиняється. Навчання і тренування проводять і вдень, і вночі, і навіть у вихідні. Серед сіна та упряжок в сірому одязі і без косметики не відпочиває і Тетяна. Вихідних праздників в основному у нас нету. Є тільки один – 1 января. Лошадь нельзя ж оставить на долгое время без движения. Ее надо каждый день работать, каждый день там ухаживать, как-то там проверять. Графік у жінки настільки напружений, що не те, що на перевтілення, а навіть на зйомки немає часу. І наш стиліст Ільяс Сахтара привернув увагу Тетяни обманом. Записався на урок верхової їзди. А вы катались? Пытался. Можно сказать, что не катался. Хотите? Хочу, ну боюсь, ну попробую в любом случае. Я, конечно, нашел, что нацепить на себя на ноги, чтобы залезть на коня. Привет, золотой. Для тех, кто не шарит, держаться вот за седло, да? А, вот за вот это. Капец. Это было, конечно, незабываемо. Спасибо. Ну что, мы едем переплощаться? Едем, конечно. Тікати нікуди. Адже допомогти Тетяні Ільяса попросив не хто інший, як близькі друзі Тетяни. Тут на конюшні тяжело бути в вигляді жінки, тому що ти з конями, поки почистиш, поки все, ти вже грязний. І тому тяжело красиво одягатися і краситися. Все время на роботі, все время в брюках, при лошадях. Сама как маленький мужичок. Нет, ничего такого она не делает. Ни укладок, ни макияжа. О, я ее вообще практически накрашенной не вижу. Я ж теж коняр. Тому я думаю, що і колір волосся має бути гнідий або буланий. Взагалі мені коні, жінки подобаються, коли вони не стрижені. Зранку до вечора на стайні. Відрядження лише з кіньми. Вихідні теж із ними. І коли раптом улюбленець захворіє, ти й ночуєш поряд. Раніше Тетяна ніяк не могла знайти час для себе, а тепер упевнена, уже для цього і запізно. Дом, конюшня, конюшня, дом. Ну от, 42 роки, замужем не була, дітей нет. Мама спочатку говорила, ти успієш, потім я у неї говорю, мама, ну от, мені вже там, скільки там, 20, 30, 40. Говорить, ну я тебе підтримувала, я надіялась. Вона там очень хотела, чтобы у меня были дети, чтобы она их понянчила. Ну, не получилось. В особистому Тетяні не щастить. Жінці так часто розбивали серце, що вона боїться його комусь відкрити. Перший чоловік, в якого вона закохалась, полишив після кількох років стосунків без будь-яких пояснень. Другий затримався у її житті на цілих 7 років. Однак перед розривом обікрав Тетяну на чималу суму грошей. Чесно говоря, не хочу другий раз так. Якщо ти влюбляєшся і ну, от бачиш, що воно як-то... Ну, не закончится ничем. И это очень неприятно и очень больно. Я чувствую какая-то загнанность и такая вот рутина, из которой уже просто невозможно выйти. Надоело вообще, чтобы не впасть в депрессию окончательно. Хочется что-то поменять и посмотреть на мир новыми глазами. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Юля. Присаживайтесь. Она очень любит свою работу, но мне такое ощущение, что она вот прячется за своей работой. Хочет, чтобы ее не замечали. На самом деле, любая женщина хочет, чтобы ее замечали, хочет, чтобы ею восхищались, и это правильно. Кем еще восхищаться, как не женщинами? Щоб Тетяна стала помітною, кардинально змінюємо довжину і колір волосся. Волосся, звісно ж, ми хочемо трохи укоротити, тому що її длина, яка на ній, зрозуміло, що це удобно, але а коли ж старатися? Не в 70 років ж старатися.
Платье мы ей выбрали достаточно такое броское, заметное. Темное платье с большими лилиями, такое принтованное. Очень понравилось, очень так свежо, Таня сразу поменялась, ну вот действительно стала моложе. Перший раз побачила її такою нарядною, в такому гарному вбранні. Я в шокі. Немножко необычно, в такой пижотке у меня еще не было. Мне понравилась реакция моих коллег. Париж. Едь тільки в Париж. Стилісти молодці.